Доброго дня! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відеокарта. Будемо намагатись змазати. Гудить вентилятор. Щось треба робити. У мене вже є інше рішення, але все одно покажемо. Це у мене GeForce GT210 від Asus. Оце у них хвороблива тема у цих кулерів, вони починають гудіти. Є кілька варіантів рішення. Одне з них, яке ми в цьому відео розглянемо, просто від'єднати вентилятор, змазати і подивитись на результат. Дивіться. Кулер. Його живлення 2 пін. Від'єднуємо живлення, нічого робити тут не потрібно. Від'єднуємо живлення. Отут між лопастями є кріплення. Я вже його зняв. 3 отакі маленькі болта. Беріть викрутку, щось таке дуже маленьке. Знімаємо. Це просто наліпка. Перевертаємо. Тут теж наліпка. Знімаємо. Тут ось стовпорне кільце. Якесь сторопластове чи поліпропиленове, не зрозумів. Ось воно. Тут було. Піддіваємо або викруткою тонкою, або канцелярським ножиком. Знімаємо. І легко знімається самі лопасті. Тут у мене все чистенько, я вже все почистив, але все одно раз у 3 місяці розкручую, змазую. Змазувати я силиконовим мастилом змазував, можна літолом, будь-якою, в принципі, крім харчових, тому що є люди, які можуть і олію змазати, це вже такого треба не робити, не треба. Тому що після того, як ви змажете олією, залишиться тільки замість термопасти майонезу наложити. І, в принципі, тоді все буде працювати, але недовго. Тому все чистимо, змазуємо, збираємо в тій же послідовності. Збираємо, ставимо, підключаємо і далі користуємось. Якщо у вас не вийшло, і він далі гудить, можна замінити цей вентилятор. Він коштує $2. Або можна, у моєму випадку, я буду міняти на отакий радіатор, тому що ця відеокарта не дуже нагрівається, і цього радіатора вистачить. Якщо у вас все вийшло, тоді це добре. Якщо не вийшло, дивіться наступне відео. Ставте вподобайку, підтримуйте український контент.